Жодного дня без страйку, день четвертий, до барвистих плакатів та гучних гасел додало ще одне – зека на смереку. Щоправда, не смереку, а справжню ялинку івано-франківці прикрасили після завершення обіднього віче. Почепили на гілки фотографії президента зі штампом «Списаний» та ще й пісню принагідно заспівали. Тримати бойовий дух прикарпатців спробували нардепи, та не політикою єдиною, адже світ таки рятує краса. Міс Україна Анна Заячківська повернулася із Києва і тепер переконує місцевих мітингувальників їхати на підмогу туди. Зараз такий час, коли ми або переможемо, або знову будемо сидіти і не зможемо висунутися з-під столу нашої кухні. Тим часом у місцевих вузах стурбовані, як виконати навчальний план. Ректори Прикарпатського медичного та університету нафти і газу звернулись до студентства з клопотанням перенести щоденне віче на 14-ту годину. З початком Євромайдану вони пішли на зустріч вихованцям і лояльно поставились до їхнього волевиявлення. Тепер очікують на розуміння від молоді. З 25 по 29 ми пішли на зустріч, і ці заняття, які були пропущені, вони вважалися як з поважної причини. Але справді тим, що ці події продовжуються, і у нас є велика загроза, що ми не виконуємо навчальний план семестру. І ми звернулися до наших дітей, до наших, так скажімо, молодших колег. Студенти вчитися не проти, ходять на перші дві пари, однак віче так і не пропускатимуть. Як компроміс, пропонують відпрацьовувати пари після 14-ї години і таким чином наздогнати пропущене. Зважаючи на те, що в нас вже є така традиція, яка в нас триває останні два тижні, про те, що ми збираємося на 12-ту годину, тому ми запропонували все ж таки залишити на 12-ту годину і відкоригувати навчальний процес таким чином, щоб студенти протягом з 12-ї до 14-ї годин могли вільно приходити на мітинги, ну і відповідно ці пари будуть переноситися. Штаб національного спротиву віче також не переноситиме, адже, як запевняють його керівники, 12-та година – найоптимальніший час для всіх верст населення.